супермаркет насіння та наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі томат Дантіна від компанії Сингента. Томат Дантіна – це високорослий червоноплідний гібрид. Його маса приблизно 170-200 грам, форма округла. Давайте подивимось, який він всередині. М'якоть м'яка дуже, легко розрізається. Як бачите, томат дуже соковитий, насиченого червоного кольору і з гарними стінками і насіннєвою камерою.